И получается я, жена и сын мой с собачками. Сзади кто-то кричит: «Стоять!» Оборачиваемся, этот Руслан выбег. Я не знаю, где у меня муж находился. И я в данный момент вам тоже не говорю, где он находится. 19.03.22. Це день, коли ви вийшли, правильно? Слава Україні! Смерть російським підарасам! Добрий вечір. Чи можна дізнатись, звідки взяти відео на другій хвилині, де цивільних ведуть колоною? Дуже зараз шириться в межах Твіттера серед противників Трампа і Маска відео, де йдуть колоною зі зв'язаними очима і тримаючись за вірьовку дорослі й діти. Сильно тригорнула дівчинка в червоному пальті. Відголосок на список Шиндлера. Було би дуже добре, щоб ви цю тему розвили. Що за херня? Діти чистенькі, діти сміються, махають ручками на камеру, типу ніхто нічого не бачить, каже мужик за кадром. Як в це можна вірити? Ненависть вам розум затьмянила. Минулого разу я вам розповідала про те, як ми повернули власникам вкрадений російськими окупантами фотоапарат. Це було в селі Новобасань на Чернігівщині. Ну це наш це. Ваш? Ми також показали ось це відео, де діти з зав'язаними очима кудись йдуть, тримаючись за мотузку. Сьогодні ми вам розповімо, що тоді трапилось, куди йшли ці діти, хто їм зав'язав очі і що врешті сталося з цими дітьми. Я Каріна Бугайченко, ви дивитесь «Слідство.Інфо». Але перш ніж я розповім вам цю історію, не забудьте поставити вподобайку, поширити це відео і підписатись на наш YouTube-канал. Ви також можете задонатити нам просто тут на Ютубі, якщо наша робота видається вам важливою. У минулому випуску в одному з фрагментів ми використали ось цей архівний кадр, який нам передала одна з героїнь. Так цивільні рятувалися з-під окупації. Самі ж це відео зняли на телефон. Впродовж тижня наша редакція спостерігала за вашими поширеннями і коментарями. Ми дякуємо за вашу небайдужість до висвітлення воєнних злочинів росіян та зацікавленість у наших матеріалах. Получается я, жена и сын мой с собачками. Тут знімав хазяїн дому Льоня. Руслана ми побачили вже, як Ліза сказала, що давай якось будемо щось виходити. І з майором ми вже кожен день говорили. Майор каже: дивіться, ми знаємо, де ваша хата, і від хати там десь метрів 100 блокпост. І якщо ви договоритесь, щоб вас випустили, то там ми вас вже в селі будемо ждати. Взяли пов'язки білі, прапор білий, йдемо до їх на блокпост. Ми вже проходимо блокпост, нам нічого не кажуть, солдат, ви куди ми? Йдемо в сусіднє село. І тут чуємо ззаді хтось кричить: «Стоять!» Оборачуємося, тут Руслан вибіг. Ще руки в крові були, він там чи барашку різав, щось таке, не знаю. Каже, і обогнав нас, став спереду, каже, що ви не вийдете, бо везде міни розтяжки. Каже, я вас не випущу, давайте, якщо випущу, то дітей і жінок, чоловіків ні. А потім, жінки почали плакати, що а хто ж дітей на руках, 5 кілометрів більше йти, хто там, ми не донесемо. То, окей, Я тоді був, ще один хлопчик був з младенцем. Каже, все, от цих двох випустимо, більше хтось буде проситися, ні. Каже, вертайтесь додому, завтра на 10 ранку приходьте сюди, тільки зав'яжіть очі собі, щоб, зав'язаними очами, і ми вас випустимо. У нього був позивний «Урал», а ці солдати, що помолодше, коли між собою спілкувалися, то називали фамілію Уралбаєв. І Руслан теж його називали. А цей? Да. Це він над вами знущався? Ну, так. Да. А що він саме робив? Перенбурського? Це він розстрілював. Розстрілював? Це він вас стріляв? Так, всіх стріляв. Після виходу нашого матеріалу про вкрадений росіянами фотоапарат нам почали писати люди, які пережили окупацію в Новій Басані. Одна жінка залишила такий коментар. О, Руслан, надіюсь, ти гніда здохла. Він до нас заходив, на нас зброю направляв. Я жителька Басані. Ми зв'язалися з пані Катериною, щоб вона розповіла, хто ж кошмарив їхнє село під час окупації, що вона про це пам'ятає. Ми сиділи в погребі, я зі своєю мамою, тому що почались бої в нас, вони почали все вибухати, вони почали стріляти по будівлях, по всьому. І ми пішли в погреб і сиділи там. Заходять троє людей, двоє таких світленьких росіян, і посередині був він. Такий був низенький, це ж такі темненькі, ось такий мулат. Він підняв автомат
зняв його і направлять на нас, і почав казати, а тепер телефони, ну, типу, телефони на місто чи щось таке. У нас почалась така перепалка, він був дуже наглий, він підняв, знову ж таки, знову націлився. Ми такі, опускайте автомат, а не треба на нас направляти. Я віддала телефон, тому що я зрозуміла, що він не захотів спокійно стояти. І все рівно почав до нас говорити всякі речі брудні. Щодо росіянина Руслана Уралбаєва, чи відкрито проти нього кримінальне провадження і на якому воно етапі? Розслідування в тому провадженні триває. Дійсно, нам він відомий був до всіх цих подій. Відомості щодо нього вони також були встановлені під час розслідування, і ми перевіряємо його причетність до саме незаконного позбавлення волі цивільних осіб на території Нової Басані. Необхідно проаналізувати велику кількість даних з відкритих джерел, інші відомості, отримати дані з органів, відповідно, розвідки, військового управління. Ми також вживаємо заходів до встановлення повного переліку осіб, які могли незаконно утримуватися в селі. Ми у слідстві «Інфо» ще 1,5 року тому ідентифікували цього російського військового Руслана Уралбаєва. Він керував окупантами в березні 22-го року в Новій Басані. Тут нас розстрілювали, тут ставили до цієї стінки. Впродовж місяця 18 місцевих чоловіків Уралбаєв утримував в полоні. Під його наказом росіяни імітували розстріл, стріляли прямо над головами. Стріляють в тебе там чи товариша, і 4 вистріли, другий стоїть, значить, із тряпкою закриває рот. Все, давай, оттягивай этого, давай следующего. Ми ідентифікували Уралбаєва ще 1,5 року тому, а українські правоохоронці досі ведуть слідство. Так як ми дізналися від потерпілих, деяких з них ще досі не допитували. Тож давайте допоможемо правосуддю, розкажемо трохи більше про Уралбаєва, щоб жодної деталі не загубилося. Почнімо з того, що Руслан родом з Казахстану. Йому 35 років і він кадровий військовий РФ. У соціальних мережах можна знайти багато фото Уралбаєва. На прогулянці з дружиною, на відпочинку, з новонародженим сином, на весіллі. Зараз Уралбаєв живе в Оренбурзькій області, в селі Тоцьке. Це на південному заході Росії, на місці колишньої Казахської СРСР. Скоріше за все, Уралбаєв служить у військовій розвідці. Зверніть увагу на його татуювання на цьому фото. Кажан – символ російської військової розвідки. Такий же символ зробили російські військові на стінах місцевого туалету в Новій Басані. Наші колеги з телебачення Торонто допомогли нам знайти його контакти. Уралбаєв працював в військовій частині 12128, де у 2017 році був замкомандиром взводу. Ця частина входить у 21-шу окрему гвардійську мотострілецьку бригаду. Ми вже робили розслідування про цю бригаду минулого року. Тоді ми отримали відео з російського військового дрону, за яким визначили позиції росіян. Ось, наприклад, 2 операторів дрону запускають його з бліндажу. А ось ще одна група військових, яка так само, запускаючи дрон, спочатку фіксує себе. У 2021 році номер Уралбаєва як робочий вказав інший російський військовий. З тієї ж військової частини – водій, механік Леонід Міронов. Відтак, перед повномасштабним вторгненням Уралбаєв, ймовірно, служив у цій же частині. Дружину Уралбаєва звати Маріна, дівоче прізвище Боднер. Їй 27 років. У Маріни також багато соціальних мереж. На своїй інстаграм-сторінці жінка пише: 2 деток – это была моя мечта. 1 сынок, 2 доченька. Дети – это самое большое счастье. Так, а ще щастя – це коли твоїм дітям не зав'язують очі та руки, і коли їх не водять замінованими полями та не тримають під прицілом російських гвинтівок в окупованих українських містах. Але насправді весь цей жах цілком могла переживати і сама Маріна. Адже жінка з України, з окупованого росіянами ще в 2014-му Антрациті Луганської області. Окупованого військовими, власне, такими ж, як і нинішній чоловік Руслан Уралбаєв. Тато Маріни працював на місцевій шахті Комсомольській. Судячи з їхніх соціальних мереж, після вторгнення Росії в Україну у 2014-му почали підтримувати окупаційну владу. Тоді ж, декількома роками пізніше, коли Росія вже відібрала Крим та пару українських міст на сході, включно з Антрацитом, Маріна і одружилася з Уралбаєвим. Ми зателефонували Маріні, щоб дізнатися, де зараз її чоловік. Розмова не склалася, але з відповідей дружини зрозуміло, що Уралбаєв ще живий і як кадровий військовий, скоріш за все, на рідній їй землі в зоні бойових дій. Я пытаюсь связаться с вашим мужем Русланом. Скажите, я могу с ним сейчас поговорить?
Нет, у меня муж находится не рядом. А он военнослужащий, правильно? Он в зоне СВО сейчас. А что вы хотели? Дело в том, что его подозревают в совершении преступления, и нужно с ним поговорить по поводу этого, прояснить пару моментов. Я вам не могу отвечать на такие вопросы по телефону, понимаете? Я вас видеть не вижу, знать я вас не знаю. Вы с какого города мне звоните? Я вам звоню из Киева. Ага. Понятно. Да, он находился в Новой Басане, в Черниговской области. Мы хотели бы разобраться. И что теперь? Да, его подозревают в том, я что не он... знаю, где у меня муж находился. И я в данный момент вам тоже не говорю, где он находится, что вы мне утверждаете, что он находится в зоне СВО. Вы откуда у вас такие данные, что он находится сейчас в зоне СВО? Я вас спрашиваю, он находился в 2022 году там, в Черниговской области. Я не буду вам отвечать на такие вопросы, я не готова на них ответить, извините. Всего хорошо. День, які нас не випустили, вечором були прильоти, там багато їх позривали техніки, там громило так капець. Всього підвалу. І ми на другий день думали, що типу, вони зараз злі будуть і нас не випустять. Ну, ми все-таки зібрались, устроїли, все, то взяли. Ще вони сказали, щоб шнурок якийсь взяти, щоб нога в ногу йшла. Взяли шнурок, зав'язали очі, пішли до їх на блокпост. То Руслана не було вже. Були якісь, лет 20-18. Типа, вони кажуть, ми пам'ятаємо, що командир сказав, що типу, вас випустить. Скільки загалом ви пройшли кілометрів? 5-6 плюс-мінус десь так. 5 мінімум, може 6 десь так. Це ви полями постійно рухались? Так, да, виходить, поле, а вокруг ліс. Угу. І ми по центру поля йшли. І діти щось навіть сміялись там, йшли, радувались. Тоді така погода, що було сонечко. Ми доходимо вже до лісу, всі ззаді. Я вже доходжу, і воєнний кричить, мужичок, давай сюди, викидай флаг. Я не зрозумів, то русський чи наші вже, а потім дивлюсь, жовто-блакитний флаг. Каже, давай бігом. Провірили. І потім вже наші всі дійшли, всі ми ті ленточки всі зриваємо. Там. Біженці з Басані вийшли. Слава Україні! Смерть російським підарасам. Великий крупері, виходить, ми тільки у нас воєнні вигрузили. Це військові відразу знімали це відео, яке ти покажеш? Так. Ось ваша родина. Угу. Ми як їхали в електричці, то чувство не передати. Ми не могли осознати, що ми все, вже свобода. Так ми в підвалі кожен ранок просиналися, і от гув танк, і все це. Постійно, де вони їдуть. Куди потім? Потім сім'я уїхала в Германію, а я тут в Броварах був. Угу. А за інших не знаєте, як вони де? За інших знають, що одна сім'я в Америку їхала. Всі ми, Ліза, тут живемо. Льоня в Басані залишився живе. Там же. Скільки вас загалом людей там виходило ось це? Вроді 28 дітей і 8 дорослих. Да. З мужиків, виходить, я з мужчин і там ще хлопчики. Все. Тобто тих людей, яких ми бачили на відео, це ще не всі? Вас було більше? Не всі, так. Да. І ще були діти-сіроти. Як зараз ваше життя змінилося? Ви казали, що навіть татуювання зробили після цієї окупації. Так, да, зробив. На пам'ять. 19.03.22. Да. Це день, коли ви вийшли, да, правда? 19-го, ми 18-го хотіли, нас не випустили, а вийшли 19-го. Басан сниться. Не часто, але сниться. Ми дякуємо українським військовим, які допомогли евакуюватись дітям з Нової Басані. Ми б хотіли розповісти про ваш внесок персонально теж. Напишіть нам на пошту. Знаю, що це відео переглянуть і цивільні, які виходили з окупованих міст, сіл подібним чином, а то й гірше. Якщо у вас є фото, відео того дня, і ви хочете привернути увагу світової спільноти до воєнних злочинів росіян, ми допоможемо вам з поширенням. Надсилайте теж на пошту Слідства.Інфо свої свідчення про діяння окупантів.